Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять загиблих захисників в російсько-українській війні. Депутати вже втретє зібралися, щоб продовжити сесію, на якій мали розглянути низку важливих питань. На сесію 27 липня запросили голову Одеської районної ради. Він у своєму виступі дав обґрунтування щодо онлайн-голосування в радах. Приїхав на засідання сесії Віталій Барвіненко на запрошення міського голови. Я думаю, що ми сьогодні поставили всі крапки над «і» відносно офлайн, онлайн і так далі. Дійсно, я від депутатів отримав чуть не кожен день депутатські запити відносно онлайн, що треба проводити в онлайн і таке інше. Я зробив запит, офіційний запит в асоціацію мерів міст України. І звідти я отримав відповідь, скажімо так, офіційну відповідь. Асоціація міст України працює, тісно співпрацює з комітетом Верховної Ради, профільним комітетом. І вони дали мені роз'яснення, що онлайн проводити сесії і засідання комісій депутатських не можна. Це є порушення закону. І зараз розробляється закон в Верховній Раді, який може бути прийнятий через місяць, через два, в першому читанні, про те, при яких умовах можна буде проводити онлайн. Зміни до бюджету депутати прийняли з поправками, вкотре не підтримали передачу частини твердого покриття, освітлення та лавок на проспекті на обслуговування комунальників, аргументуючи це тим, що відкрите кримінальне провадження. Пропозиції від капітального будівництва облаштування пішохідних доріжок вздовж дороги по вулиці Приморській не знайшло підтримку серед депутатів. Дорогу ЗДК вже майже виконали роботи, міжквартальний проїзд приступили цього тижня до виконання робіт, тобто до кінця року роботи будуть закінчені. У нас станеться ще, також до кінця року ми плануємо виконати біля магазина «Казка» по проспекту Миру завершення благоустрою. І ось залишиться великий незакінчений об'єкт – це вулиця Приморська. Ось тому ми виносили питання щодо можливості закінчення саме робіт, злаштування пішохідних та велосипедних доріжок для безпеки мешканців міста Южного, тобто ми не хочемо затрагувати зараз питання з асфальтного покриття, з проїжджої частини, тому що вона є, вона не порушена, там є декілька місць, де треба зробити невеликий ремонт, але це, тобто саме відновити безпеку мешканців. Пропонувалось на сесії робити коригування цього проєкту і виконати якусь частину, як ви говорите, ми, може бути, успіємо виконати там тротуарну дорожку і пешеходную, и велосипедную. Но при этом мы понимаем, что если мы сейчас уйдем в корректировку проекта, мы потратим деньги, часть, что-то мы сможем выполнить до конца этого года, основная часть будет выполняться в следующем году. Есть такое, как инфляция, и мы переживаем, что если инфляция будет большая, то мы вынуждены опять платить деньги за корректировку проекта. Мы к этой дороге обращались еще в начале 2023 года и говорили, что давайте рассмотрим, какие мы будем дороги незаконченные здесь закрывать, в том числе и Приморскую. Там оценили работу по этой Приморской дороге порядка 50 миллионов. С учетом того, что у нас бюджет был уменьшался, мы не видели перспективы увеличения доходной части бюджета, мы как бы сказали, что мы эту работу делать не будем. Не виділятимуть депутати кошти на придбання нового екрану в сесійну залу та систему голосування. Її вартість складала понад 5 мільйонів гривень. Проголосували депутати за виготовлення проєкту на ремонт дороги в Кошарах. Не набралося голосів за складання депутатських повноважень Інни Полякової. Розширену версію засідання сесії дивіться в програмі «Об'єктив плюс».Шанують медиків за визначні заслуги перед Україною, удостоєно посмертно. Орденом національної звитяги за громадську доблесть Романа Лиманського. 27 липня з нагоди Дня медика нагороду Романа Васильовича вручили його сину. У нас велика родина, зараз у нас три брата, тобто у батька три сина, і вони не змогли приїхати, тому що у кожного свої дуже важкі і окремі справи. Спогади, любе свято – це спогади батька. Та візде, я сьогодні зайшов до лікарні, і я 15 років не був на задньому дворіку в лікарні. І в нього, я пам'ятаю, він ще насаджав березки. Вони зараз вже настільки високі, що я подивився і скажу вам відверто, це мені нагадало батькину голову, сіду.
а колектив – це його серце, мабуть, отак я скажу. Тому спогади, все, що я бачу, це спогади про нього. Я брата бачу, ми з ним близнюки, а він, я більш на маму, він на батька. І це теж, це кожен день спогад про батька, коли дивишся на людину, схожу на тебе. В Южненській міській лікарні трудяться понад 250 співробітників. За минулий рік поліклініка прийняла 67 тисяч 65 пацієнтів. У стаціонарах лікувалися 3073 хворих. За 2022 рік в лікарні Южного народилися 222 дитини. З нагоди професійного свята колектив лікарні отримав пам'ятну настільну нагороду за професійні досягнення заради миру в Україні. А окремих працівників відзначено подяками та грамотами різних рівнів. Я отримала грамоту, і це для мене дуже велика шана моєї праці. Я вже 42 роки працюю лікарем. Прийшла в медицину дуже юною. Була 23 роки, я вже була завідуючим відділенням. І вже на протязі 20 років я являюся заступником головного лікаря, тепер заступником генерального. Директора. Сьогодні я одержала нагороду від мера міста. Я думаю, що в принципі цю нагороду ділить зі мною моя медсестра Грищенко Наталія, якої сьогодні не було, але вона прямий учасник такого мероприємства, тому що якщо вже таки ми працюємо в команді, то медсестра це і права, і ліва рука, і нога даже інколи. Так що в принципі ми працюємо непогано. Це відзнака, особливий момент. У нас робота постійна, вона важка, скаржитись на мене, що принципі, робота, завдяки нашим військовим, ми працюємо так само, як працювали до війни, дякуючи їм. Тому, в принципі, звичайний день. Доповнили церемонію нагородження виступи творчих колективів. У фоє палацу триває тематична фотовиставка, а подивитися захід повністю ви можете в програмі «Про тиждень». Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІГ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Містяни відзначили День української державності. Урочистий мітинг 28 липня відбувся у сквері Шевченка. Дата в Южному відзначається вдруге та загалом співпадає з днем, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. Хотілося б, щоб більше було інформації у школах і взагалі якось такої просвітницької діяльності серед мешканців і громади, зокрема, і України нашої, тому що не всі розуміють, для чого нам ще один такий державне свято. Тобто ми в червні відзначали День Конституції, в серпні будемо відзначати День Незалежності, а День Державності – от що воно таке. І, звісно, це свято виникло не просто так, а на фоні тих подій жахливих війни, в якій ми живемо вже другий рік, і пояснювати знов-таки вкотре, доводити нам самим собі, що це наша історія, що це наша держава, і що ми нащадки Великої Київської Русі, а не хтось там інший. Дата святкування Дня Державності наступного року буде перенесена на 15 липня. Зміни відбудуться з огляду на перехід Православної Церкви України та Української Греко-Католицької Церкви на новоюліанський стиль календаря. Та традиція відзначати День Державності в Южному залишиться, запевняє міський голова. Я абсолютно впевнений, що це буде назавжди, тому що люди повинні знати, що таке держава, звідки вона, як вона появилась, і те, що сьогодні говорять в історичному плані, що це державу створив, як Путін говорить, рашисти говорять, що державу створив Ленін, державу створив Сталін, але держава, вона існує вже декілька віків, і кожен українець повинен знати історію своєї держави. Колективи Палацу культури «Дружба» підготували творчу програму. Учасники мітингу поклали квіти до погруддя Тараса Шевченка на знак пам'яті про державних діячів та натхненників соборності і незалежності України.